Це злочин проти людяності. Де етика, вони знущалися над ними. Негідник. Він має відповісти за свої дії. Темні хмари звинувачень затьмарили репутацію Філіпа Зімбардо. Етичні питання, сумніви щодо методології та штучності умов – усе це спричинило шквал заперечень проти експерименту. Його стенфордський в'язничний експеримент став об'єктом критики та осуду, наче він сам був ув'язнений у клітці. Роки минали, і протягом 33 років Філіпова репутація залишалася під вогнем критики. Та несподівано у 2004 році сталася подія, яка змусила світ по-новому поглянути на його дослідження. Це катування ув'язнених у тюрмі Абу Грейб. Відбувалося американськими солдатами і найманцями, включали зґвалтування, побиття та інші знущання над ув'язненими. Узников подвешивали к металлической двери камеры и пытали током. Иногда на них мочились. В задний проход могли вставить дуло автомата или сломанное древко метлы, чтобы вызвать внутреннее кровотечение. В результате человеку требовалась помощь хирургов. Чарльз Грейнер та Сабріна Харман найбільше отримували насолоду від цього процесу, оскільки більшість фотографій з їхньою участю. Журнал «Нью-Йоркер» у травні 2004 року звинуватив міністра оборони США Дональда Рамсфелда в тому, що той санкціонував тортури ув'язнених, щоб швидше отримати від них інформацію. После освобождения я каждый раз приходил в ужас при виде американцев на улице. Я боялся, что меня вернут в эту тюрьму и снова будут мучить. Тяжелые воспоминания о пытках не дают мне спать. Я до сих пор слышу ті крики. У доповіді Тагуби, службовому звіті, підготовленому генералом Антоніо Тагубою, говорилося, що створення таких умов було вимогою федеральних органів і людей повище. На судовому процесі адвокат Чарльза Грейнера заявив: він виконував свою роботу, слідував наказам і заслуговує похвалу за це, а не покарання. Мене до сих пор мучають кошмари. Я испытываю фізичні і психічні страдання, словно це случилось саме вчора. Я працюю день і ніч в надії все забути. У роботі юридичної комісії брав активну участь вже відомий нам психолог Філіп Зімбардо. Його найбільше турбувало, що федеральні органи та уряд звинувачували у злочинах тільки кількох паршивих овець, замість визнання катування в Абу-Грейб системною проблемою американської військової системи. На основі всього цього горя він написав книгу «Ефект Люцифера». Чому добрі люди перетворюються на лиходіїв? А де правосуддя та справедливість, скажете ви, вона була. Наприклад, комендант Абу Грейб Дженіс Карпінскі була знижена в званні з бригадного генерала до полковника, а полковник Томас Папас, який очолював відділ військової розвідки у в'язниці, було звільнено. Сабріна Харман отримала 6 місяців ув'язнення. Чарльза Грейнера засудили до 10 років ув'язнення. Чи справедливо? Вирішувати то, вам. Пришлось пережить нам, и то, что сотворили с Ираком, ужасное преступление. Это нас сломило. Я даже сейчас не могу спокойно мыться в ванне. Каждый раз вспоминаю пытки водой.